позапланові перевірки у сфері надання житлових комунальних послуг поновлено, розповідає заступниця начальника управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби Ольга Баюк. Контроль здійснюватимуть за зверненням громадян. Радимо споживачам, якщо є питання, скарги, звертатися, якщо це несе їм загрозу життю, здоров'ю, писати письмові скарги, звертатися усно, ми будемо діяти повністю на захист їхніх прав. Упродовж тижня, каже, відколи набрали чинності відповідна постанова Кабміну, звернення від споживачів не надходило. Відновлено і планові перевірки на деякі групи товарів. Відновлено перевірки саме планові, побутових ламп неспрямованого випромінення, низьковольтного електричного обладнання і обладнання в частині його відповідності технічному регламенту щодо сумісності. За словами заступниці начальника, енергозберігаючі побутові лампи перевірятимуть у торговельних мережах. Нагадаю, планові і позапланові перевірки були заборонені з 13 березня 2022 року у зв'язку з введенням воєнного стану.